Радий вас вітати. Шановні брати та сестри, сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Бога. Між благословінням та прокляттям тримає вічна боротьба. Одним із найважливіших питань для віруючої людини є те, як вийти з прокляття та перейти в благословіння. Прокляття – це бідність, хвороби, предчасна смерть та безлад. І все це є результатом бунту та непослуху перед Богом. Коли народ Божий вийшов з Єгипту, отримав закон та погодився його виконувати, в нього з'явився шанс на благословіння. Виходячи з цього, Господь наказав Мойсею щодня починати день з проголошення благословіння на Ізраїль, щоб прокляття, яке діяло в народі, втрачало свою силу. І звучало воно саме так. Числа, 6 розділ, 24-27 вірш. Нехай Господь поблагословить тебе. Нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм. І нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імені моє на Ізраїлевих синів. І я поблагословлятиму їх. Нам важливо зрозуміти, коли щодня ми обираємо проголошувати Божі благословіння та волю Божу на своє життя і живемо згідно з Його постанов, то крок за кроком ми входимо в приготовлене благословіння для кожного з нас. Амінь.